Після оприлюднення перших рейтингових списків для вступників настала гаряча пора. Слід визначитись, у якому саме виші можеш і хочеш навчатись, якщо документи подавав у кілька і в кілька є великі шанси вступити. Неспокійна це пора і для вищих навчальних закладів, а якщо абітурієнт обере не тебе, це дійсно момент істини щодо справжнього рейтингу вишу, визнають у Тернопільському медуніверситеті. А яким буде остаточний прохідний бал, тут поки сказати не беруться. Зараз сказати складно. Тому що якщо першу хвилю ми закінчували 775,1, то зараз ми другу хвилю закрили на 766,9, тобто досить високі бали. Продавали документи в 3 вузи і 5 вузів, відповідно вони вже вибирали. Ну, конкурс вузів раз, з другої сторони конкурс місце проживання. Галя Мричко, довідавшись після першої хвилі, що проходить у кілька вишів на державну форму, привезла сьогодні вранці оригінали документів саме у Тернопільський медуніверситет, бо, зізнається, вчитись хоче ближче додому. Подавала в інші медичні і в педагогічний. В педагогічний проходила за першою хвилею, а в інші медичні – за другою. І все-таки обрали сюди. Чому? Тому що ближче додому не хотіли їхати. Визначитись якнайшвидше треба і тим, хто потрапив у списки другої хвилі вступників. Абітурієнти, які попали в другу хвилю, вони повинні подати оригінали вже до 7 числа включно, тому що 8 числа ми вивішуємо списки вже третьої хвилі, рекомендованих до зарахування за державним замовленням. Загальна кількість бюджетних місць у Тернопільському державному медуніверситеті така ж, як торік. На спеціальність лікувальна справа – 141 бюджетне місце, сестринська справа – бакалавр – 5 місць, на стоматологію – 4. Якщо брати стоматологію на тих 4 місця, більше 860 заяв було. Анастасія Мартинюк дуже хоче стати саме стоматологом, тому вирішила не ризикувати. І оригінали документів 5 серпня подала на навчання за цією спеціальністю на контрактній основі. На стоматології дуже мало місць державних. Це перше. А друге, ми ж подавали на інші факультети, але так вирішили з батьками, що стоматолог – значить стоматолог. І в тих 4 місця ви ніяк не потрапляєте? Ні. Вирішили, що раз дитина дуже хоче, нехай буде так. Терміни зарахування вступників за державним замовленням у вишах України – 11 серпня. Контрактники можуть подавати оригінали документів до вечора 22 серпня. А вже 23 серпня будуть сформовані накази щодо зарахування на навчання контрактників, кажуть у приймальній комісії.